Новорічне свято для дітей організувала благодійна організація «Соняшник» спільно з Миколаївським академічним художнім російським драматичним театром. На вулиці Соборній відбувся благодійний ярмарок. В ефірі – телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку! Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Благодійна організація «Соняшник» спільно з Миколаївським академічним художнім російським драматичним театром організували новорічне свято для дітей з інвалідністю, дітей з малозабезпечених сімей, дітей учасників антитерористичної операції та дітей, що побороли онкологію. Директор Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Артем Свистун говорить, що вже сьомий рік поспіль у театрі ставлять благодійні вистави. Сьогодні грають 12 місяців. Ну, одну из двух, Ваше Величество. Либо казнить, либо помиловать. Саме в цей день, 25 грудня, в день Різдва Христового, і театр традиційно робить ці вистави новорічні під час новорічних канікул. Запрошені на виставу жителі Миколаєва, що бажають допомогти дітям з онкологією. Ми пригласили дітей, вони прийшли безплатно. Ми запросили дітей, вони прийшли безкоштовно. Діти, які потребують, діти учасників антитерористичної операції, діти-інваліди і діти-батьки, яких купили ці квитки. І теж будуть брати участь і цим самим допомагають онкохворим дітям. Також у програмі заходу розважальна програма та майстер-класи. Свято, ну ялинка після цього. Буде вітати Святий Миколай. Буде роздача подарунків, призів, багато конкурсів, конкурс костюма. Кожна дитина піде з призом, крім подарунка. Анастасія Фесенко на святі з трирічним сином Степаном говорить, що за допомоги фонду «Соняшник» купили сину кохлеарний імплантат. На новорічний захід фонду приходять не вперше. Подобається дійство, подобається, що дітям проводять свято, дарують подарунки і Дід Мороз. Діти завжди задоволені і ми раді відвідувати такі заходи. 10-річна Катерина Ганічева 6 років тому поборола гострий лейкоз. Сьогодні на заході з мамою та молодшою сестрою. Нравиться дітям очень і подарки, і розвлечення. Подобається дітям і подарунки, і розваги, ялинка, спектакль. Все дуже шикарно, все добре. Вікторія Андрушки, Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на вулиці Соборній волонтери організували благодійний ярмарок. Виручені гроші підуть на кохлеарний апарат для миколаївця Патріка Жукова. Волонтер Олена Бондаренко каже, планували зробити ярмарок масштабнішим, але завадила погода. У нас було, звісно, більше заплановано. У нас, звичайно, більше було заплановано, але погода не дала можливості нам встановити фотозону, намети. Тому ми отак сьогодні лише столи розклали і продаємо те, що приготували майстри та майстрині. Вироби для ярмарку надали миколаївці. Я у Фейсбуці розміщую статтю про хвору дитину або про того, хто потребує допомоги. Запрошую майстрів та майстринь, відмічаю їх у публікації. І той, хто може, за власні гроші робить якийсь виріб, приносить сюди, ми все це продаємо. І всі 100% йдуть на лікування дитини, яку ми ведемо. На ярмарку іграшки ручної роботи, розмальовані різдвяні пряники та інші смаколики. Крім того, є сніговики, яких роблять батьки Патріка, на чиє лікування збирають гроші. Сніговик – це новорічний атрибут, скажімо так. І ми приурочили це до Патріка. Вони продаються через інтернет, продаються на ярмарку. Дуже багато сніговиків забирають. Ми з дружиною сидимо по ночах, робимо цих сніговиків. До ярмарку долучилась громадська організація «Молодь України». Зробили дерев'яні ігри. Пограти в таку можна, поклавши до скриньки гроші. Вартість – скільки бажаєш. Переможці отримують сніговичка. Я бачу в цьому дуже важливу подію, щоб кожна людина робила щось на благодійне, щось на користь іншої людини. Це дуже важливо для того, щоб всередині в нас не було тої пустоти, яка інколи виникає. І вона починає жерти тебе зсередини. Патріку Жукову 1,5 роки. При народженні хлопчику діагностували порок серця, потім хвороба легенів. Більшу частину життя він провів у реанімації на штучній вентиляції.
У ході дуже складних операцій малюк втратив слух. Зараз ми організовуємо, збираємо кошти на кохлеарну імплантацію. Організовуємо ярмарок, інтернет-збори, звертаємось до фондів. Вартість операції – 50 тисяч доларів. На даний момент зібрано біля, трохи більше 10. Бажано зробити операцію до 2 років, доки дитині не виповнилось 2 роки. Реабілітація мови буде простіше. Ярмарок на Соборній тривав протягом всього дня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Передаю слово Світлані Вовк та Денису Бобкову. Наступний випуск новин дивіться о 8:00.